На сході сонця, попри негоду, похилили голови та поклали квіти. Так відбулися перші вшанування пам'яті полеглих за свободу і незалежність України воїнів на пагорбі Слави в Ужгороді. Серед присутніх – підростаюче покоління, яке знає і поважає свою історію. Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні. Зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаємо. І чи можемо, їм допомагаємо. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоб усе скінчилось, щоб сонце миру засвітилось. Дату святкування Дня захисника України обрали не випадково, адже у цей день за традицією вшановують українське військо, а також 14 жовтня відзначають День українського козацтва та покрова Пресвятої Богородиці. Адже саме Матір Божу козаки вважали своєю небесною заступницею і покровителькою. Сьогодні ми святкуємо прекрасне, чудове свято покрови Пресвятої Богородиці. Маючи нагоду, хочу привітати всіх з цим прекрасним святом і побажати, нехай Пресвята Богородиця покриває нас від всіх негараздів, від хвороб, які зараз є у нас. І ми сьогодні з друзями у свято День козацтва, День захисника України, прийшли покласти квіти до наших воїнів. Ми часто чуємо сьогодні, що наша країна в стані війни, проте мені здається, на жаль, ми так звикли до цих подій, що навіть не відчуваємо цього. Проте хлопці, які там на сході, навіть зараз, вони точно відчувають, і ті, які боронили нашу Україну перед тим, в самі тяжкі часи, думаю, вартують шани, щоб ми сьогодні прийшли сюди і віддали їм належне. Шанували героїв різних епох нашої історії, також сучасних оборонців, які відстоюють територіальну цілісність та суверенітет батьківщини у війні з російським агресором і всіх причетних до захисту незалежної держави Україна.